стара радянська хроніка. Сьогодні тюрми дещо змінилися, але дечим і надалі нагадують ті страшні роки тоталітаризму. Державний департамент України з питання виконання покарань створено у 1998 році шляхом виведення кримінально-виконавчої системи з підпорядкування Міністерству внутрішніх справ. Станом на 1 січня 2008 року у сфері системи перебувало 311 тисяч засуджених, з яких 161 тисяча засуджені до покарань без позбавлення волі. В установах позбавлення волі знаходиться 149 690 осіб. Їх утримують у 32 слідчих ізоляторах, 136 виправних колоніях, 10 виховних колоніях для неповнолітніх і так далі, і тому подібне, тобто всього у 182 установах. Сьогодні ми хочемо поглянути на один аспект, який суттєво відрізняє радянську тюрму від української – присутність священника на зоні. Тюремні капелани. Кожен із них добровільно присвятив себе тюремному служінню. Ділянки їхньої праці. Служіння ув'язненим у їхніх потребах на території в'язниці. Листування з в'язнями для їх катехетичного та харитативного супроводу. Сьогодні в тюрмах проводять духовно-просвітницьку роботу близько 40 релігійних організацій, зареєстрованих в Україні. Переважно православні, греко-католики, римо-католики та численні християнські деномінації. І ось держава оцінила наслідки діяльності в'язничних капеланів і вирішила оформити свої стосунки із церквою у вигляді угоди про співпрацю між департаментом з виконання покарань та традиційними церквами – православною обох патріархатів та українською греко-католицькою церквою. Відтак, в установах кримінально-виконавчої системи на сьогодні відкрито 297 релігійних споруд. Будується ще 15. Забезпечення регулярного відвідування капеланами УГКЦ виправних та виховних колоній, слідчих ізоляторів, тюрем відбувається у 30 установах. В них для літургійних відправ душпастирська служба користає з 20 храмів і каплиць. Участь у служінні беруть священники, семінаристи, монахи, миряни – всього до 70 осіб. Монахи чину Найсвятішого Ізбавителя, редемптористи, є промоторами опіки УГКЦ у тюрмах. Ними видається тематичний часопис «Закон і милосердя». Головними напрямками служіння є проповідь, катехізація, уділення святих тайн, сприяння у підтримці зв'язків з родиною. Вони навчають семінаристів, священників, мирян основам місії церкви у тюрмах. Пенітенціарне служіння знаходиться більшу підтримку від організації «Карітас України».
Тюремні капелани не раз наголошували на тому, що їм бракує фахових знань щодо місць позбавлення волі, у яких їм доводиться нести своє служіння. Протягом півтора року відбулося 4 семінари для в'язничних душпастрів. На 3 із них залучалися фахівці державної кримінально-виконавчої системи. Тобто робити таку психологічну експертизу чи психіатрію. У листопаді 2007 року відбувся перший семінар для капеланів УГКЦ, проведений у навчальному закладі ДКВС. З благословення голови відділу УГКЦ для душпастерства у силових структурах, Преосвященного владики Михаїла Колтуна, цей навчальний захід став початком програми здобуття належного рівню компетентності, якого вимагає Держдепартамент від капеланів, що постійно служать у колоніях і тюрмах. Двадцять учасників, серед яких священники, монахи, семінаристи, представляли 9 єпархій та 2 екзархати УГКЦ. На відкриття семінару прибув голова Держдепартаменту з питання виконання покарань пан Василь Кощинець. Багато з вас вже були і бачили, що таке тюрма, я буду називати своїми речами. Великих змін не сталося на правовики. Ми зуміли нагодувати, зуміли тепло дати, ліжко дати, щоб, ну, як каральний метод держави, виконати той обов'язок. Але обов'язок виховання, на правовики жаль, я не боюся цих слів, нас немає кому виконувати. Навчання включало лекції з основ пенітенціарної ідеї, біблійної теології пасторальної опіки в'язнів, учительського уряду церкви про священиче служіння у тюрмах. Капелани отримали фахові знання щодо специфіки праці та режиму установ КВС України, принципів взаємодії церкви та соціально-психологічної та виховної служби у ресоціалізації засуджених, основи педагогіки і психології у праці з ув'язненими. Окрім цього, прозвучали доповіді капеланів про служіння в установах, узагальнювався пасторальний досвід в'язничного служіння, були намічені шляхи розвитку цієї душпастерської місії в Україні. Про шляхи розвитку екуменічної співпраці у в'язницях учасникам семінару доповідали представники Всеукраїнської міжконфесійної християнської місії «Духовна та благодійна опіка у місцях позбавлення волі», голова правління отець Григорій Драус та виконавчий директор Юрій Васильчук. На завершення семінару учасники навчання відвідали Білоцерківську виправну колонію номер 35, установу-модель, де за сприянням Швейцарії впроваджуються найважливіші риси реформування пенітенціарної системи України. А це спальне приміщення, так? Ну, за діяльність, ну, постійне місце життя виїжджали за гранату. За сприяння та особисту участь у навчанні капелани сердечно дякували начальнику управління соціально-виховної та психологічної роботи полковнику Сергію Скокову та заступниці голови Держдепартаменту пані Наталії Калашник. Подяка за блискуче проведення семінару лунала на адресу викладачів училища та всіх служб, які приймали у ньому участь. Особливу дбайливість про належний супровід першого у своєму роді семінару проявив добродій Василь Костенко, начальник училища професійної підготовки працівників кримінально-виконавчої системи. Семінар завершився соборною божественною літургією у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці у Києві. Як для людей цивільних, як для духовенства створити той моральний підхід
до того в'язня, який очікує нашої допомоги. Церква має в собі зарядження і божественний дар, що не може запропонувати жодна заснована людьми інституція, сказав у зверненні владика Михаїл Колтун. Разом із священником засуджені проходять через покаяння і примирення. У покуті пізнають прощення, без якого термін позбавлення волі залишався би безглуздою карою, що лише збільшує агресію та ненависть. Навчання залишило глибокі враження не лише самою інформативною насиченістю, але найбільше відчуттям спільноти душпастирів, братів по служінню. Однією зі складових процесу реформування ДКВС є забезпечення максимально можливого доступу різних інститутів суспільства до установ виконання покарань. Адже ізоляція зумовлює розвиток негативних явищ в середовищі засуджених, які не лише обмежують виховний вплив, але й сприяють криміналізації особистості. Присутність душпастиря кардинально порушує совєтсько-гулагівський стереотип, що сформувався у пострадянському просторі. Церква серед багатьох суспільних інституцій завжди мала унікальний вплив на реалізацію пенітенціарної функції держави протягом століть. За свідченням науковців, вона і у нинішніх умовах відіграє провідну роль у відродженні пенітенціарної ідеї.